Електронний каталог графічних робіт в цьому музеї з'явився вперше. Над його створенням працювали декілька місяців. В музеї розповідають, за яким принципом обирали графічні роботи для оцифровування. Найбільш цінні з точки зору часу, бо тут ми мову ведемо про твори мистецтва, які були зроблені у 18-19 столітті. Все ж таки це було доволі давно. І коли приймали рішення про каталогізацію цифрову, то, звісно, ми звернули перш за все увагу на цей період, найдавніший період для графічних творів. Акварель, пастель, малюнки нанесені на папір або тонкий картон. Працювали з цими роботами. Нюанси – це до світла. Вони деякі бояться світла, деякі бояться рухів, там, вологості, ще щось. Треба зважити, що бумага, папір, він за там 50-10 років жовтіє, темніє, там з'являються старі плями на ньому. Відповідно, не всі вони можуть експонуватися як картини олії. Відповідно, 90% цих робіт вони не експонуються і вони є тепер у відкритому доступі. Такі електронні каталоги полегшують фондову комунікацію між самими музеями. Оцифрування музейних предметів взагалі. Оцифрування дає можливість створення державного каталогу музейного фонду України. Взагалі, оцифрування музейних предметів дуже корисне. Для поколінь, майбутніх поколінь, вони можуть дивитися, як виглядали ці предмети. З часом, навіть якщо дуже дбайливо ставитися до музейної колекції, що ми і намагаємося робити, все одно колекція потребує реставрації, і час руйнує її. Оцифруванням займались працівники комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва». Гроші на проєкт отримали грантові від Українського культурного фонду. Надрукували 300 примірників каталогів графічних робіт. Частина вже роздана в місцеві бібліотеки та поштою відправлена до закладів культури інших міст. Проєкт весь коштував, тобто по фіналу, десь 900 тисяч гривень. Найбільше це, звичайно, з'їло це друк каталогу, тому що це не дуже великий тираж, як для поліграфії, і це дуже якісний папір, він важкенний. Один каталог важить 950 грамів, тож майже кілограм. 250 оцифрованих графічних робіт з коротким описом розміщено на його сторінках. Також на презентації представили 3D-моделі деяких графічних робіт, які оживають на екрані гаджету після сканування QR-коду. Але поки що у тестовому режимі. Загалом в музейному фонді зберігаються понад 18 тисяч графічних творів. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.